Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Загинув майже 2 роки тому. У Хмельницькому попрощались із військовослужбовцем. Учнівські дебати, приурочені до Дня пам'яті героїв Крут, відбулись в обласному центрі. Читають і волонтерять. 29 бібліотек Хмельницької громади майже 2 роки працюють як волонтерські хаби. У Свято-Георгіївському храмі попрощались з 35-річним Андрієм Целіхом. У цивільному житті він був юристом, займався спортом, розповідає його дядько Олександр Землянко. Він баскетболом довго грав за «Новатор». Дядько каже, єдиний його племінник добровольцем пішов на війну. Він воював спочатку ще в АТО був, 14-го року. Деп, яке командування не посилало, завжди були тільки на хороші відгуки за нього. Солдат окремої механізованої бригади Андрій Целіх загинув 4 березня 2022 року під Волновахою Донецької області, каже представниця уповноваженого з питань зниклих безвісти Наталя Дзекар. Ідентифікували його за допомогою тесту ДНК. Сусідка Ніна Ястремська згадує Андрія активним і небайдужим молодим чоловіком. Це така людина, знаєте, весела, життєрадісна, привітлива. Завжди він усміхнений, завжди він був доброзичливий. Руслан Атаманов каже, навчався з Андрієм в університеті управління і права. Завжди він в компанії був відзивчивий, завжди міг розсмішити, розвеселити. Ну, одні позитивні емоції. У загиблого залишились батьки. Поховали воїна на Алеї Слави. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Відміну виплат для певних категорій вимушених переселенців відтермінували на місяць. Про це Суспільному розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Вадим Маруняк. За його словами, за рішенням уряду зміни відбудуться з 1 березня. Планується, що виплату внутрішньо переміщеним особам зможуть отримувати лише пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб, у яких дохід менше, ніж 9 444 гривні. Тобто таким категоріям не потрібно буде звертатися, їм автоматично виплати будуть продовжені. Планується також зберегти такі виплати для осіб з інвалідністю першої та другої групи, для дітей з інвалідністю, для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, також, якщо вони є внутрішньо переміщеними особами. Одному із батьків, які виховують дітей до 14 років, у разі, якщо діти навчаються дистанційно. Працездатні особи, які працюють і у яких дохід також менше, ніж 9 444 гривні, також зможуть отримувати 2 тисячі гривень допомоги як внутрішньо переміщені особи. Особи працездатного віку, які не працюють, які не перебувають в службі зайнятості, в пошуках роботи, на жаль, будуть позбавлені таких виплат. Можливо, ще в когось є варіанти, що чомусь такий підкрутом важливий, що ми зібралися сьогодні тут. Спеціаліст комунальної установи «Молодіжний центр» Андрій Колесник розпочинає дебатний турнір до Дня пам'яті героїв Крут серед учнів Хмельницької тергромади. З його слів, організували його в форматі британського парламенту. Є дві протилежні сторони – уряд та опозиція. З кожного боку грає по 2 команди з 2 людей. Власне, в цьому форматі вони взаємодіють між собою. Участь у дебатах взяли старшокласники 14 навчальних закладів громади, розповів організатор турніру, керівник молодіжного центру Владислав Гребенюк. Ми вбачаємо, що саме учнівська молодь – це наше покоління, яке підростає, яке зараз становиться і від якої залежить сучасна Україна. На дебатах проводили паралелі між минулим і сьогоденням. Одне з питань – чи повинна мати держава під час війни монополію на інформацію? Є дуже багато дезінформації, яку люди можуть поширювати, тому я вважаю, що держава абсолютно точно має це контролювати і це буде забезпечувати захист нашого суспільства. Десятикласниця Хмельницького ліцею номер 2 Катерина Андрієва грає за команду уряду, говорить, чому вирішила взяти участь у дебатах. Це розвиває ораторські здібності і взагалі ти набуваєш впевненості в собі, коли ти в собі це розвиваєш, тому мені ця тема взагалі цікава. Грає з Катериною в команді її однокласниця Вікторія Соболевська. Це для мене цікавий досвід, це, можливо, навіть обмін знаннями, щось нове, може, я щось не знаю, і, ну, просто чому б не спробувати себе.
Наставник десятикласниць, учитель історії правознавства Андрій Славський говорить про користь таких дебатів. В історії є дуже багато пояснень тим подіям, які відбуваються сьогодні. І знання історії, воно унеможливлює здійснення помилок в майбутньому. Монополія на інформацію може призвести до цензури та маніпуляцій, придумуючи і порушуючи принципи демократії та свободи слова. 11-класник Хмельницької школи номер 12 Руслан Муратов виступає за команду опозиції. Було дуже цікаво позмагатися з іншими командами, з інших шкіл, щоб дізнатися, що люди думають про цю ситуацію і в загальному дізнатися більше про тему. У складі команди опозиції грає однокласник Руслана Давид Попов. Каже, для нього це не новий досвід. В принципі, такий цікавий стиль. Загалом, це, в принципі, дуже корисно для учнів. Вони загалом можуть пізнати себе, можуть загалом подумати, якось покритично помислити, аналогічно порахувати, там, прорахувати якусь ситуацію. Якось, можливо, заперечити своїх супротивників. Форму організації пам'ятного турніру, зі слів його організатора, обрали не випадково. Такий формат інтелектуальних ігор, він активно розвивається. Ми бачимо велику зацікавленість від навчальних закладів, ми бачимо велику зацікавленість від самої молоді. Зі слів Владислава Гребенюка, заходи для молоді до Дня пам'яті героїв Крут у місті організовують щорічно. Ярослав Антошевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. В імпровізованому укритті під час повітряних тривог та у вільний час працівники Центральної публічної бібліотеки в'яжуть військовим на фронт шкарпетки. Ну, літом воно тепло, вони там роздіваються, а зимою воно ж мерзнуть. Ганна Марчук каже, узялась за цю справу після повномасштабного вторгнення. Згодом доєдналися колеги. Пригадує розмову з волонтером, який возив теплі шкарпетки на передову. Я просто запитала, а якого розміру, яке побажання він хлопців? А він каже, ви знаєте, якщо один міряє, а 5 чоловік стоїть і чекає, щоб на нього не підійшло, ну як не будеш в'язати? Понад 300 пар передала тільки Ганна Марчук. Бібліотекарі кажуть, задля шкарпеток розпускають вовняні светри і шарфи. То нитки приносять, змотують. Є можливість, закупляють в секонд-хенді речі, розмотують. Всі 29 бібліотек Хмельницької громади працюють з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні як волонтерські хаби. Ця діяльність додалася до основної культурно-освітньої, розповідає директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади Тамара Козицька. У нас бібліотеки в місті, вони також збирали на початку різні речі, одяг, ми завжди долучаємося до зборів, нещодавно передавали медикаменти на фронт. Ну і ми робимо все, що роблять бібліотеки. Тамара Козицька говорить, скільки загалом передали допомоги, не рахували. Матеріали для виробів приносять і відвідувачі. Наприклад, в Масівцях бібліотека, там бібліотекарка найперше освоїла цю технологію приготування свічок. Бібліотека села Пирогівці, там роблять свічки, також вони плетуть сітки. Це завжди така робота спільна, особливо в сільських бібліотеках, тому що вони живуть в селі, це завжди і клуб, і школа, і така в них є активісти, є волонтерський пункт. У бібліотеці та будинку культури в Іванківцях та Олешині взимку по кілька разів на тиждень роблять окопні свічки для фронту місцеві жителі разом із бібліотекарями. Ну, буває, дівчата приходять, накрутять нам банок, а ми тут щось робимо, пишемо якісь сценарії чи готуємося до якогось заходу. Поставили чайник, ага, розстало, прийшли, розділяли. Пішли робити далі. З перших днів війни почали допомагати військовим продуктами, розповідає бібліотекарка Тетяна Гаврилюк. З минулого року передають і окопні свічки. Вони попросили, кажуть, ми в полях стоїмо, наші сільські, кажуть, стоїмо в полях і нам холодно, хоч би якусь чаю загріти, то ми віддали їм. Тетяна Гаврилюк каже, у бібліотеці за останні 2 роки стало на 1,5 сотні більше читачів. Книги беруть зазвичай дорослі, які також доєднуються до допомоги військовим. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.